Доброго дня. 13.30 на каналі «Поділля Центр». Випуск новин п'ятниці, 31 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Вибухонебезпечних предметів у третьому корпусі Хмельницького національного університету не виявили, повідомляє керівник сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, працівники поліції провели повну перевірку приміщення і прилеглої території, з навчального корпусу евакуювали всіх людей, патрульні, слідчо-оперативна група, вибухотехніки, пожежники працювали вчора до вечора від 16-ї години, коли стало відомо про анонімний електронний лист про замінування. Жодної вибухівки не знайшли. 18 506 випускників загальноосвітніх навчальних закладів цьогоріч у Хмельницькій області, повідомляє заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Серед них випускники 9 класів, їх цього року 11 849, та 11-класників, яких в області 6 657. Тетяна Дупляк додає, минулого року кількість випускників складала 18 220. Нагадаю, сьогодні у більшості навчальних закладів області лунав останній дзвоник. 170 випускників навчальних закладів міста Хмельницького стали претендентами на отримання золотих та срібних медалей. Про це повідомляє начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти і науки Наталія Бакалюк. Наразі ми очікуємо в цьому році отримання 135 золотих медалей і більше 35 срібних медалів. Але після закінчення ЗНО сподіваємося, що всі наші випускники підтвердять свої знання та отримають заслужені нагороди. За словами заступника директора обласного департаменту освіти і науки Тетяни Дупляк, цьогоріч в області випускається 6657 11-класників, із них 650 претендентів на медалі. Тетяна Дупляк додає, кількість медалістів може змінитися після результатів ЗНО. Акцію безповітряних кульок вперше підтримали випускники 11 класів Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка, розповідає директорка закладу Оксана Віхтюк. За її словами, 54 учні школи вирішили відмовитися від запускання повітряних кульок в небо на святі останнього дзвоника. Чому, дізнавалася Анастасія Олексюк. Цього року в навчальному закладі випускається 2 11 класи. Учні вирішили відмовитись від запускання повітряних кульок, каже випускниця Оля. Ну, взагалі, ми подивилися декілька репортажів про це, і ми вирішили, що ми достатньо екофрендлі для того, щоб не використовувати кульки на своєму святі. До того ж, це зайве насправді. Нам і квітів вистачає. Тобто, і ось ми хочемо турбуватися про нашу природу. Класний керівник 11 А Олена Подволоцька рішення випускників свого класу одразу підтримала. Ми завжди слідкуємо за ходом подій, і ми шануємо, поважаємо наше довкілля, ставлення людей до природи, і ми підтримали цей флешмоб, який йде нашою Україною. Замість кульок випускники закупили книги для шкільної бібліотеки, розповідає учень 11 Б Дмитро Жорник. Ми вирішили, що гроші, які могли б витратити на кульки, ми краще витратимо на покупку додаткових книг до нашої бібліотеки шкільної. Ну, там були художні книги, які будуть використовуватися в бібліотеці, і учні зможуть їх приходити і брати там. Також те, які, можливо, підуть на підручники. Батько випускниці Костянтин каже, рішення не запускати повітряні кульки сприйняв позитивно. Діти розуміють, починаючи від екологічного харчування, закінчуючи запитаннями про те, що вони їдять, п'ють і дихають, тому то не стояло навіть питання стосовно того, що кулька. Та, дійсно, з одної сторони, воно ніби гарно, якась традиційна така річ, але коли стоїть питання про те, про існування землі як такої, думаю, вибору як такого взагалі немає. Попередні роки у навчальному закладі під час останнього дзвоника кульки запускали, розповідає директорка Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк. Чим замінити саме цю традицію у закладі поки не вигадали. Ми будемо обов'язково вишукувати якісь ідеї, ще поки що ми не придумали, але думаю, що це буде сюрприз на наступний рік. Започаткована традиція, що випускники з першокласниками будуть насаджувати калинову алею біля школи. Акція безповітряних кульок була запропонована навчальним закладам по всій території України від Міністерства освіти, розповідає начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти та науки Наталія Бакалюк. Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради рекомендував підтримати і нашим закладам освіти, зокрема, не запускати в повітря повітряні кульки, так як вони шкодять навколишньому середовищу, замінити на інші акції, які є більш корисними в плані екології. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».
Відзавтра в області розпочинається практичний етап оперативно-профілактичної операції «МАК-2019», повідомляє керівник сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, мета акції – виявлення та знищення нелегальних посівів наркомісних маку та конопель, перекриття каналів їх збуту та охорона легальних макових полів. Такі на Хмельниччині контролює комісія, в яку входять працівники управління протидії наркозлочинності, поліції охорони та сільгоспвиробники, які мають дозволи на вирощування маку для кондитерських виробів. Їхні макові поля, каже Інна Глега, мають розташовуватися щонайменше за 3 кілометри від великих населених пунктів та мінімум за 1 кілометр від залізниць та автошляхів міжнародного і державного значення. На території повинні бути спостережні вежі, шлагбауми на з'їздах, периметром контрольно-слідова смуга. Прилегла територія аграрії зобов'язують розчищати від чагарників. На полях від початку цвітіння маку цілодобово чергуватимуть наряди поліції, які контролюватимуть збір достиглого маку і знищення всіх відходів рослин. Рекорд України встановила чоловіча волейбольна команда Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Вона вдесяте стала чемпіонкою України серед команд вищої студентської ліги сезону 2018-2019 років, повідомляє тренер команди Євген Козак. За його словами, рекорд офіційно не фіксували, за це треба було заплатити 10 тисяч гривень. Євген Козак каже, за 10 років участі в фіналі студентських змагань команда не зазнала жодної поразки. 22 студенти за цей час виконали норматив кандидата в майстри спорту, 22 майстрів спорту і один студент Дмитро Шоркін виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. За словами Євгена Козака, цього разу до фіналу потрапили 4 команди Кам'янець-Подільського, 2 тернопільських та рівненського вишів. Змагалися студенти впродовж 3 днів за коловою системою, усі зіграли одна з одною. У підсумку кам'янчани перемогли. Євген Козак каже, студенти вишу грають у професійних волейбольних командах України. Барком, каже, не Львова, серце Поділля та МХП в Вінниці. За словами тренера, в Кам'янці-Подільському водночас відбувався і фінальний тур чемпіонату міста з волейболу, в якому студенти університету стали чемпіонами. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 17:00.